Я хочу зробити заяву від імені фракції Народного фронту. Народний фронт заявляє про кампанію для організації політичної кризи в Україні шляхом брехливих звинувачень від депутатів «Свободи». Це політичне підігравання так званого тіньового уряду, злочинців, уряду Януковича, Азарова, Льовочкіна і його сателітів всередині коаліції. Я стверджую, що Рада не має наміру припиняти роботу коаліції. А ще хочу зауважити, що свого часу «Свобода» делегувала пана Махницького для розслідування всіх злочинів, який жодним чином, жодною справою не зробив жодного викриття цих злочинів. І чому вони зараз вимагають якісь вимог, а не вимагали за свого колеги? Наразі пан генеральний прокурор Шокін займається ретельно розслідуванням всіх справ, і найшвидший термін ми будемо бачити, яким чином розслідуються вже злочини від часів Майдану до сьогоднішніх днів. Дякую за увагу.